Я вам покажу дуже цікаві експонати. Подивіться на оці ручки. Ручки з голівками левів, грифонів, якихось птахів. Це ручки від бритв. Легіонери галилися. В них зажимався такий металеве лезо. Такий рідкісний експонат уперше в Україні, каже археолог Максим Левада. Це один із багатьох експонатів виставки археологічних знахідок, що нині діє в Національному музеї історії України. Більшу частину предметів у залі правоохоронці вилучили у грабіжників та контрабандистів, які намагалися продати ці предмети на чорному ринку або на аукціонах. Через українські аукціони за рік проходить нелегальних знахідок археологічних, які дорівнюють 5 колекціям нашого музею. Музейники кажуть, деяких експонатів іще немає на виставці. Вони на особовому зберіганні, бо досі проходять як доказ злочинів. Хочу сказати, що людина, якою було це вилучено в ході обшуків, була причетна до фінансування протиправної діяльності так званої Донецької Народної Республіки. Було в одному з приміщень в місті Києві вилучено понад 6 тисяч артефактів. Олександр Соколов розповідає лише про одну справу, під час розслідування якої слідчі знайшли понад 1000 предметів з київської, української та трипільської культур. Ми зараз разом зі слідчими Служби безпеки України разом реєструємо майже кожного дня факти викрадення Російською Федерацією на окупованих територіях наших предметів культурних цінностей. Ми відкриваємо відповідні кримінальні провадження. Наше завдання – встановити не тільки, хто віддавав накази вивозити, куди вивозити, де зберігати, а хто саме це, які підрозділи це робили. Далі буде повернення вкраденого скіфського золота в Криму, з Херсонського музею. І взагалі буде поставлено питання про масштабну реституцію культурних цінностей із Росії. Війна нині триває не лише на передовій, наголошують музейники. Росіянам потрібна не лише наша земля, вони хочуть знищити нашу історію, нашу ідентичність. А тому для нас важливо здобути перемогу і на культурному фронті. Людям потрібна культура, тому що люди цікавляться, і особливо під час цієї війни вони шукають якісь коріння, хочуть щось дізнатися, про щось поговорити. Побачити те, що правоохоронцям і археологам вже вдалося врятувати, можна в Національному музеї історії України протягом місяця. Виставка працює щодня з 10 ранку до 6 вечора. Валерія Глущенко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».